На Одещині шокуюча сімейна драма. У селі Градиницях тесть на власному подвір'ї з рушниці застрелив зятя, бо той примчав з'ясовувати стосунки. І спробуй зрозуміти, що він хотів – повернути дружину, яка від нього пішла, чи зарізати її, бо прибіг він з ножем. Приголомшений батько був змушений заступитися за рідну дочку. Місцеві мешканці тепер підтримують убивцю і майже не жаліють його жертву. Історія, що просто вражає. Увага на екран. Селище Градиниці. На вулиці Центральній – машина поліцейських з увімкненими маячками. Правоохоронці на дорозі, експерти біля будинку. Тут тесть застрелив свого зятя. Закривавлене тіло лежить просто на подвір'ї. Неподалік – мисливська рушниця. Непоправна трагедія сталася на цьому подвір'ї. За словами свідків, Сергій двічі приходив з'ясовувати стосунки. Вперше Буяна вдалося виставити за ворота. Озброївшись ножем, Сергій повернувся вдруге. Тоді його тесть Петро і взявся за рушницю. У результаті бійки свекор дістав вогнепальну зброю та здійснив два постріли. В результаті отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці. Шокуюча звістка швидко розлетілася селом. Місцеві приголомшені. Всі обговорюють сімейну драму та не розуміють, як таке могло статися у зразковій родині. Дуже положительна сім'я, тому що всі чуть не завидували відносинам сім'ї. Взагалі, до цього события нічого не передвіщало. А той, кого підозрюють у вбивстві, взагалі приголомшив односельців. Петро Андрійович завжди був настільки спокійний, що ніколи слова дурного не скаже. Він не може вбивати. Це такий чоловік прожив, ми його знаємо, він був бригадиром. Такі люди не можуть стріляти. Він дуже хороший, все село, ходимо по селі, збираємо підписи за нього, щоб не садили, як ви думаєте, йому тепер жити таке. Дивіться, внучки, який би не був папа, внучки жалко його. У трагедії сусіди звинувачують самого вбитого. Мовляв, точно вчудив щось надзвичайно обурливе. Значить, його вже довели до крайності. Ну, зять, довели його, зять. Він вже не перший день показував їм фокус. Він угрожав, видно, сім'ї. Ну, можна всяке там сказати, оскорбити, ну, хвататися за ружьо, звісно. Не знаю. Як це взагалі? Щось спровоцировало. Якби драка була в той момент. Виявляється, напередодні покійного Сергія покинула дружина, з якою він прожив майже 20 років. Подейкують, не витримала його пияцтва і пішла до своїх батьків. Але повернути жінку чоловік намагався якось дивно, ще запеклішими скандалами. Він здивався на дочку, дочка бросила, пішла додому, він налазив. Він і визивав міліцію, Петя, щоб міліція приїхала. Ну, його утихомирили. Міліція приїжджала? Вроді би приїжджала. Так, дві або три опергрупи, то що, не можна зв'язати і набити. От. А потім, якщо б не він, тот його положив би. Після фатальної сутички тіло вбитого зятя забрали до моргу, а самого стрільця повезли у Біляївську лікарню. В чоловіка стався інсульт. Трагедія, він зараз бідний, там і капають йому, і все. Йому ще більше трагедія, ніж, мабуть. В родині, у якій сталася трагедія, всі в глибокому шоці. Коментарів не дають. Одного чоловіка вони втратили назавжди, а другий може сісти за грати щонайменше на 7 років.